у зв'язку з відключенням компанії Microsoft базової автентифікації для певних протоколів в Exchange Online для клієнтів, яких використовують починаючи з 1 жовтня 2022 року. В Арт-Звіт Pro додано механізм авторизації у поштових скриньках Outlook. У разі використання хостингу Exchange Online або Office 365 для відправки прийому звітності. Щоб налаштувати пошту Outlook, відкриваємо меню «Сервіс», розділ «Підприємства». Переходимо на вкладку «Електронна пошта». В полі «Емейл користувача» вводимо адресу, що належить хостингу Exchange Online або Office 365, наприклад, поштова скринька Hotmail. В полі «Провайдер» обираємо Exchange Online. Бачимо, одразу з'являється кнопка Exchange Online. Натискаємо її та входимо у свій обліковий запис, після чого виконуємо інструкції по автентифікації. Після успішної автентифікації вікно автоматично закривається, а програма пропонує зберегти щойно внесені зміни. Закриваємо вікно налаштування організації та перевіряємо, чи вступили в дію внесені налаштування. Обираємо звіт, який потрібно відправити на реєстрацію, та натискаємо кнопку «Відіслати поштою». В результаті бачимо, що операцію відправка звіту через поштовий клієнт Hotmail виконано успішно. Якщо відео було корисним та цікавим, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал YouTube, посилання під відео. Також можете залишити коментар, на яку тему бажаєте побачити наступне відео.